Ми сюди привезли 208 тварин з Херсонщини. Це в нас її звати Анжела, це кодова кличка Прораб. І тому ви можете зараз побачити, тут є молоді люди, які прийшли сьогодні в неділю. І я щаслива від того, що ми вже дорослі, але наша справа живе далі, підключається молодь. Тому просто ніколи не бути байдужими. Привіт! Ви дивитеся новий випуск проекту «Свідоме волонтерство», а це означає, що на зв'язку компанія His Enterprise та локальні благодійні ініціативи Південного регіону, яким потрібен розголос та підтримка. Сьогодні ми поговоримо про тих, хто не має змоги собі допомогти, той, хто потребує уваги та свідомого ставлення, про маленьких та пухнастих, про вірних та часто беззахисних, про тварин. Як сказав Чарлі Чаплін, той, хто годує голодну тварину, живить власну душу. Ми завітали в місце, де не тільки годують, а ще й рятують та лікують тварин. Ми приїхали в Центр адаптації собак, щоб поспілкуватися з волонтерами волонтерської організації Animal SOS Одеса. Доброго дня. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як давно працюєте з тваринами, скільки взагалі існує ця організація і з чого все починалось? Ну, якщо особисто я, то, напевно, з народження, бо в мене така родина, ми всі любимо тварин. Я ще пам'ятаю своє радянське дитинство, коли не було стерилізації, не було поняття вакцинації, не було поняття нормальної ветеринарної медицини, але ми намагалися в рамках своєї родини рятувати безпритульних тварин і завжди мали їх повно в хаті. В більш дорослому віці зрозуміло, що треба об'єднуватися, щоб робити цю справу більш масштабно і більш потужно. Тому, врешті-решт, ми з дівчатами створили громадську організацію Animal SOS Одеса. І я не знаю, скільки років вже громадській організації, тому що офіційно це десь роки 3, але не одразу прийшли до того, що треба офіційно реєструвати громадське об'єднання, тому будемо вважати, що років 10. Ого, це достатньо багато. Да. Добре, а в чому полягає саме ваша діяльність? Тобто, що ви робите? Є таке поняття, як порятунок тварин безпосередній. Це коли тварина потрапила в якусь ситуацію, з якої її треба рятувати. Це скалічені тварини, залишені на призволяще, це ДТП, це жорстокі поводження з тваринами. Це один сектор. Зараз з приходом війни ще з'явилося таке поняття, як гуманітарна допомога. Тобто нам, як громадські організації, надсилають корма з всього світу, і ми його розподіляємо по людям, які сильно потребують цього в рамках Одеської області, Миколаїв, Херсон. Тобто в нас є списки людей, є відповідальні дівчата, які ці списки складають, які продивляються, кому давали, кому не давали, кому треба дати. І вони постійно працюють над тим, щоб рівномірно розподілити між людьми, які цього потребують, тому що запитів, на жаль, величезна кількість. До війни ми мали цю проблему, тому що є села, є траси, є промислові зони, де постійно потребується наша допомога, а з приходом війни ще з'явилися деокуповані території, території постраждалі внаслідок військової агресії, тварини, які народилися вже під час війни, які хлопці вигодовували, за ними доглядали, потім мають покинути цю позицію, не можуть залишити тварин, тому просять нас забрати. Після цього з'явилася така проблема, як Каховська ГЕС. Ми сюди привезли 208 тварин з Херсонщини. Це саме сюди. Коти, собаки, кошенята, цуценята. Тобто діяльність організації, вона дуже широка. До війни в нас ще була велику роботу ми робили в плані просвітницької діяльності. Ви бачите центр, сюди приходять люди, сюди приходять діти. Ми розповідаємо про тварин, про гуманне ставлення до тварин, розповідаємо історію кожної тварини, намагаємося їх звідси перелаштувати. До війни в нас були навіть уроки добра, ми проводили. Ми брали наших собак, їздили в школи, проводили там уроки, давали можливість дітям поспілкуватися
спілкувалися з тваринами, розповідали їх історії, відповідали на питання від дітей. І ми вважаємо, що це така робота дуже корисна, тому що виховати в дитині людину легше, ніж перевчити, наприклад, людину, яка все життя за радянських часів жила в селі і знає, що собака – це виключно охорона будинку, на прив'язі, годувати тим, що залишилося. Про ветеринарний догляд ми взагалі мовчимо, да? І в них яке поняття? Ну, якщо собака або кішка померла, то я у сусідки візьму, в неї там сука народить через 3 місяці, я візьму у неї. Наше прагнення взагалі змінити свідомість людей і, як ми кажемо, підвищити цінність тварини. Тобто ми за реєстрацію, ми за облік, ми за відповідальність власників. Ми за те, щоб не було розведенців. Ці люди, які розводять породніх тварин, вижимають з них максимум, потім їх викидають. У нас, якщо ви слідкуєте за нашою сторінкою або ваші глядачі, у нас нещодавно була ситуація з Чихуахуа. Ми забрали 13 тварин з розплідника, де вони просто помирали, їли один одного. Всі самки були вагітні. Тобто це дуже жорстокий бізнес, і тому от нас часто питають, чому ми одразу стерилізуємо породніх тварин. Тому що як тільки ми публікуємо інформацію в соціальній мережі, що в нас є породня тварина, в нас починається обвал просто телефонів, а коли ти кажеш, що тварина стерилізована, 99% відпадає, тому що люди хочуть цуценяток, люди хочуть бізнес, люди хочуть заробити, нічого не вклавши, заробити собі якісь статки. Ми проти цього, тому да, кожна тварина, яка потрапляє в центр, і взагалі до волонтерів вона буде стерилізована. Безпородня, тому що ми не хочемо розмножувати безпородніх тварин, які врешті-решт потім знов потрапляють на вулицю. І не хочемо розмножувати породніх безвідповідально, тому що є клуби, є реєстрація тварин. Клуби, до речі, сильно страждають від цього, тому що вони дійсно слідкують за породою, вони вкладають в це свої сили, свої гроші. А хтось на OLX продає собаку за 500 гривень. Ну, відповідно, до клубів ніхто не йде. Ну, йдуть, але менше. Тому оце така багатошарова робота, яка на меті, врешті-решт, має підвищення вартості тварини взагалі в свідомості людини і жорсткий контроль з боку держави. Ми, до речі, є, не кажу саме наша громадська організація, а зоозахисники взагалі по Україні є ініціаторами багатьох законодавчих ініціатив, тому що коли ініціатива йде знизу, вона більш практична, ніж коли її спускають зверху, і ми тут маємо це реалізувати. Тому, врешті, після довгої нашої спільної роботи, з'явилася необхідність розділити діяльність організації, і з'явилася організація «Закон природи». Це організація, головою якої я є. У нас було таке більш силове крило, і ми займалися саме тим, що комунікували з поліцією, ходили на судові засідання, безпосередньо вилучали тварин, коли була вирогідність того, що тварину добровільно не віддадуть. Тобто це я і загалом хлопці, бувші або військові, або представники мілітарі структур в Одесі. На жаль, вони зараз всі на фронті, є навіть загиблі, на жаль. Але ми от розділили діяльність двох організацій саме для того, щоб одна організація безпосередньо займалася тваринами, а інша організація займалася відстоюванням прав тварин на державному рівні і на рівні місцевому. Наскільки важко зараз, як ви відчуваєте з правової точки зору, чи змінилося щось, наприклад, можливо, раніше було важче щось доказати, я маю на увазі в площині правовій. Чи дійсно приймаються якісь закони? 10 років тому ми навіть не мріяли, що будуть вироки по жорстокому поводженню з тварин. Зараз вони є. Їх дуже мало. Як правило, вони всі або умовні, або дуже лайтові, але вони є. І для нас це прецедент. Тобто, навіть коли я спілкуюся з поліцією, спілкуюся з прокуратурою, і вони кажуть, розумієте, там більше року умовно не буде, бо він пенсіонер, бо він там, є там пом'якчуючи. Я говорю, дайте мені цей вирок, будь ласка, хоча б цей. Бо умовно ця людина вже має, якщо вона щось скоїть протягом цього часу, в неї буде наступний вирок, він буде більш жорстокий. Якщо це людина з сільської місцевості, наприклад, це ганьба на все село, що у людини є вирок. Він не може мати зброю, йому не подовжують реєстрацію цієї зброї. Тобто все одно це обмеження і все одно воно діє. Тому навіть такий умовний срок для нас теж важливий.
Якщо взяти загалом по Україні, такі справи починають з'являтися, і самі волонтери, самі зоозахисники більш обізнані. Ви зараз не знайдете більш-менш молодого волонтера, який не знає 299 статтю Уголовного кодексу, бо ми її апелюємо постійно. Ми вивчили закони, і ми знаємо, що, наприклад, коли я дзвоню на 102 і викликаю наряд поліції, я попередньо їм проговорюю, що це за стаття, які наслідки, тому що вони цього не знають, на жаль. І це теж, до речі, була наша одна із напрямків роботи громадської організації «Закон природи». Ми працювали з поліцією, ми розробили методичні документи для роботи з патрульними. Ми хотіли, в нас навіть був підписаний меморандум з ОБУВД, ми хотіли читати лекції для курсу молодих патрульних, молодих поліцейських, та саме по жорстокому поводженню з тваринами і взагалі як діяти. Але, ви бачите, прийшла війна і зараз є чим зайнятися в іншій площині, але ми до цього обов'язково повернемося. І я більше того скажу, що хлопці військові, вони у нас дуже дбайливі по відношенню до тварин. Частина тварин, які живе от тут в центрі, це тварини від військових. Я вже не кажу про сов, про орлів, про білочок, про контужених зайців. Тобто наші хлопці, вони дуже чутливі до тварин, і вони мені зараз вже кажуть, Янка, якщо все станеться нормально, війна закінчиться, ми обов'язково долучимося до цього двіжу, тому що в нас погиб побратим Жора Ліпський, організатор і засновник цієї громадської організації, і вони кажуть, що на пам'ять Жори ми обов'язково долучимося і будемо займатися його справою, і будемо тебе підтримувати. Тому я чекаю, коли це все закінчиться. Ну, не чекаємо, ми всі працюємо на перемогу. І я думаю, що коли у нас основний ворог паде, ми обов'язково будемо займатися внутрішнім ворогом, а саме корупцією в органах і тим, що іноді люди, які вчиняють злочин проти тварин, думають, що це їм з'їде з рук, тому що можна там дати 100, 200, 500 доларів, і на цьому все заглохне. Ми вже маємо практику, що не заглохне, тому що якщо в суспільстві є резонанс, то жодний поліцейський, жодний прокурор, жодний суддя не хоче брати хабарі за ці справи, їм легше, дійсно, мотивовано легше винести вирок. Про резонанс і взагалі про те, що ви сказали, коли ви телефонуєте, так ви називаєте закон. Да. Чи могли б там, можливо, коротко простій людині, яка, наприклад, побачила жорстоке поводження з твариною, чи, можливо, там, по сусідству живе людина, він бачить, що знущаються над твариною, все буває. Як діяти в такій ситуації, що робити, що казати? По-перше, я раджу всім почитати закон про жорстоке поводження з тваринами і для себе з'ясувати, що саме на сьогодні є жорстоким поводженням. Тому що іноді люди дзвонять, ти кажеш, тут нема доказової бази, ви тут нічого не зробите, крім того, що ви можете підійти до людини, поговорити, сказати, слухайте, це тварина жива, ви людина, я людина, давайте, може, якось там владнаємо цю справу. Якщо це дійсно жорстоке поводження, то перше – це викликати поліцію, скласти протокол, піти в найближче райвідділок, написати заяву, взяти корішок з номером цієї заяви, періодично дзвонити в цей райвідділок, дізнаватися, коли буде призначений слідчий, вже напряму комунікувати з слідчим, щоб розуміти, які їх дії, чи проведено, якщо це вбивство, то має бути проведена експертиза. Якщо проведена експертиза, які її результати. Якщо людина є заявником, вона й має повне право дізнаватися про ход слідства. Наприклад, я як голова громадської організації не маю права подзвонити в райвідділок і запитати, скажіть мені, будь ласка, які там йдуть дії по справі такої-то, такої-то. Вони кажуть, ви є заявником? Я кажу, ні, я не є заявником, тому вони мені не відповідатимуть. Але вони обов'язково мають відповісти людині, яка є заявником. Тому ми ходимо разом, наприклад. Тобто людина, заявник, вона слухає, я, відповідно, як людина, яка розуміється на тому, що відбувається, я роблю для себе висновки. Тому ніколи не проходити повз. Оце те, що є важливим. Ми маємо такі резонансні справи, коли людина просто їхала через свій двір, наїхала на собаку, поїхала далі. І навіть не подумала, що на ранок він стане зіркою всіх соціальних мереж, що будуть порушені кримінальні справи по 2 статтях, що його номера машини розійдуться як вірус по всій мережі інтернет, що він сплатить за лікування цієї собаки, сплатить матеріальну шкоду і ще й матиме вирок.
Тому просто ніколи не бути байдужими. От нещодавно бачила в інтернеті, як якась жінка йшла з собакою, просто її пінала, там дьоргала. Ой, маленьку таку маленька собачка, вона так. там кілограм. Бачите, що сталося? Тобто знов інтернет відреагував, суспільство відреагувало, і в неї є вирок. Навіть не вирок, є це предписання. Ну, тобто всі такі справи, вони у людей відгукаються, тому що все ж таки наше суспільство толерантне, щоб ми не говорили. Ми європейці десь всередині, і ми розуміємо, що таке добре, що таке погано. Так само громадська організація, наприклад, Закон природи не обмежується порятунком тварин. У нас ще екологічний напрямок. Якщо ви бачите, що люди викидають сміття, про це теж можна повідомляти. Якщо ви бачите, що люди підпалюють траву або сухе листя, про це необхідно повідомляти, тому що зараз є величезний штраф, а це наші легені, це онкологія дитяча. Ну, тобто, коли люди починають реагувати, тоді сусід вже задумається, чи варто мені за підпал листя сплатити 170 тисяч, чи там які там великі зараз на доволі суми. Так само, якщо хтось викидає сміття в посадку, так само, якщо хтось забруднює водойми. Да? Ви бачите, що хтось з ваших сусідів або якесь підприємство просто вивело трубу і скидає нечистоти в воду. Про це теж треба повідомляти. І так будується громадянське суспільство, коли мені просто не байдуже, і я не просто подивилася, а я щось для цього роблю. Іноді наші підписники, люди, хто знає нас особисто, дуже ображаються, коли от вони просто йшли по вулиці, сфотографували кошенят і кажуть, от тут на вулиці кошенятко з зламаною лапкою. Ми не реагуємо, тому що в нас забиті притулки, в нас забиті лікарні, в нас просто фінансово ми не витягуємо всіх тварин. Але ми завжди відгукнемося, якщо людина попросить поради. Тобто ми можемо сказати, в якій клініці ми маємо знижки. Ми зможемо з людиною проговорити алгоритм, що робити потім. І ми залюбки допомагаємо людям, які хочуть діяти. Не просто сфотографувати і направити, що це я сфотографував, далі це ваша проблема. Ні, люди, це так не працює. Ми готові відгукатися, ми завжди допомагаємо людям, які самі готові щось зробити. Коли людина каже, я хочу допомогти, не знаю як. І ми розповідаємо, в якій клініці є нічний стаціонар, в якій клініці можна зробити оце дослідження, де це буде максимально дешевше, де ми можемо попросити відтермінувати час сплати, куди можна потім помістити тварину після того, як вона вже буде після лікарні, як її взагалі прилаштовувати, які алгоритми написання постів в соціальних мережах, як рекламувати тварину в тому ж OLX. Ми готові людям допомагати. Але, на жаль, або на щастя, ми такі самі люди, як і ті, хто нам телефонують, ми кажемо, ми такі самі люди, в нас немає бюджетного фінансування, ми не отримуємо заробітну платню, ми не заробляємо з нашої діяльності. От ви бачите, сьогодні неділя, я тут разом з всіма прибираю вольєри. Ну, тобто це моя ініціатива, це моє, хай буде хобі. Але я проста людина, в якої є родина, в якій чоловік на фронті, яка має роботу. І це дуже важливо людям усвідомити, що волонтер – це не посада, і тим більше не посада на зарплаті. Так, це дуже важливо, дякую. Якщо повертатись до організації, скажіть, скільки працює людей в цій організації, точніше працює вже не скажеш, люди, які свідомо волонтерять, свідомо сюди приходять, свідомо допомагають, скільки вас взагалі, чи вистачає вам людину ресурсів, скажімо так, чи потрібно ще? Нам завжди не вистачає людини ресурсів, тому що у нас кожен день закріплений за окремим волонтером. Тобто у нас є розклад, понеділок, ну і відповідно, да. Іноді з якихось причин хтось в цей день не може. Ми всі живі люди, і виходить так, що інший тоді має відпрацьовувати 2 чи 3 дні на тиждень. В неділю у нас взагалі аншлаг, тому що приходять люди. І і волонтер, який тут працює, він фізично не може спілкуватися з людьми, з пресою, видавати собак на вигул, ще й прибирати вольєри, наводити лад на території. Але, на щастя, я не знаю, чи можна так сказати, після того, як сталася ця трагедія в Херсоні з ГЕС, через те, напевно, що ми стали популярні в соціальній мережі, через те, що до нас тут було дуже багато преси. Про нас дізналася молодь. Вони прийшли нам допомагати, тому що ви не розумієте, що тут було. Тут на кожному клаптику землі була клітка з собакою, з кішкою, з котятами, з кішками, які годують, з підсосними цуценятами. Тут просто ми тут, щоб не збрехати, 2 тижні ми тут жили. Навіть вночі залишалися.
До нас долучилися молоді люди, які допомагали нам мити, годувати, прилаштовувати, і вони з нами залишилися. І тому ви можете зараз побачити, тут є молоді люди, які прийшли сьогодні в неділю, і я щаслива від того, що ми вже дорослі, але наша справа живе далі, підключається молодь, і напевно ми не даремно це все робили, коли це було непопулярно, коли це навіть було небезпечно, але ми бачимо результати, і від цього ми щасливі, що молоде покоління підтримує цю добру справу. Цю можливість. А щодо Каховської ГЕС, скільки тваринок взагалі вдалося там прилаштувати? Чи, як ви кажете, якщо стільки тут їх було? Ми привезли сюди 208 тварин, це разом. Десь половина котів, половина собак, ну десь пропорції однакові. В перші дні в нас дуже люди активно відгукнулися, нам приносили сюди корма, підстілки, ощійники, повідки, все, що нам необхідно, і забирали тварин, і котів, і собак. Але пройшов десь місяць, і оці товариші, яких ви бачите зараз, це ті, які тут залишилися, тому що вони вони дорослі, вони гонорові. І ще є такий момент, що після того, як про нас дізналися, нам стали підкидати тварин, привозити, прив'язувати до забора тварин. І це, ну скажімо так, це погіршує наш стан, тому що в нас всі вольєри забиті, і ми не можемо брати більше, ніж є, тому що якщо ти набиваєш повний вольєр собак, вони починають сваритися. Ми на ранок приходимо, їдемо в ветеринарну клініку зашивати лапи, вуха, морди, тому що вони всі мають свої характери, їх треба розсаджувати відповідно до характерів. Якщо ви побачите, у нас є всі собаки, які сидять окремо, одна собака, бо вона не зооагресія, тобто вона не приймає інших. А люди цього не розуміють, тому вони вважають, що вони свою місію виконали, прив'язали, переклали відповідальність, і вони вважають, що це нормальна практика. Ні, це не нормальна практика, це просто ти перекладаєш свою проблему на інших, от і все. Я так розумію, вам можна допомогти і потрібно допомогти фінансово, тобто для підтримки тварин. Ще яким чином можна допомогти? Взагалі, що робити, якщо, наприклад, наш глядач захоче вам допомогти, ми обов'язково в описі під відео реквізити залишимо, але знову ж таки, якщо він захоче більш там активно допомагати, якимись діями, що можна робити? Наша сама велика мрія – це щоб всі тварини знайшли свій дім, тому що, відповідно, ми зможемо взяти інших і комусь подарувати безпеку і нормальне життя. Тому пишіть про нас в соціальних мережах. Якщо є люди з-за кордону, які бажають взяти українську тварину, це вже було, це вже як мода, знаєте, люди підключаються, люди відгукуються. Це свого роду порятунок українців, тому якщо є хтось за кордоном, хай зв'язуються з нами, ми знаємо вже алгоритми, ми знаємо, як же це все працює, і є в нас практика відправляти тварин за кордон. Поширюйте інформацію про нас, приходьте гуляти з нашими пухнастиками. От якщо бачите, деякі собаки зараз зачинені, тому що ми не можемо їх випустити разом з усіма, але якщо хтось прийде, візьме на повідок і піде гуляти з ними в рощу, то відповідно всі отримують. Можна прийти спокійно? Можна, потрібно приходити, приходьте з дітьми. У нас не агресивні тварини, навіть попри те, що вони зараз волають, це в них така манера спілкуватися до людей, вони абсолютно не агресивні, до нас приходять із маленькими дітками, і підлітки приходять. Ну і, звісно, нам завжди потрібно їх готувати, годувати, лікувати, вакцинувати, повідки, нашийники, все, що, в принципі, людина, яка знається на собаках, вона розуміє потреби тварин, тому це нам завжди потрібно. Дякую. Підсумовуючи, хотілося б трішечки познайомитися з тваринками, можливо, про когось розкажете цікавого нам, хто у вас тут є, і, можливо, хтось з наших глядачів зможе закохатися і прийти до вас. Тьомич, іди сюди. Тьомич, іди сюди. Іди, мою красуню, іди сюди. Це в нас, її звати Анжела, але в неї є ще кодова кличка Прораб. Тому що поки будували вольєри, вона жодного разу не відійшла від будівників. Вона ходила за ними слідом, вона сувала свій ніс, коли мішали раствор, коли відкривали ворота, щось заносили, вона ходила, перевіряла, що там. І ми вже просто їй дали таку клікуху, що тихо, що вона дуже рівніва, але вона дуже класна і дуже віддана, тому що от хлопці її там втіхаря підгодовували шаурмою, і вона біля них просто постійно знаходилась. Така
В общем, от у нас Анжела з професією, вона в нас прораб. прораб, да. Оце білий, іди сюди. Іди сюди. А я бачила, він такий суперактивний. Когось він Це тут... собака від херсонських волонтерів. Дівчата так плакали, коли нам його віддавали, просто обнімали його, цілували, тому що вони з ним пройшли дуже важкий шлях. В нього була онкологія. Його пролікували, його дуже довго з ним дівчата возилися, але коли почалась підніматися вода, він жив саме на тому острові, який почав перший затоплюватися, і вони вимушені були його нам віддати. Це було дуже зворушливо, це було багато сльоз і обнімашек, але ми скидаємо їм відео, показуємо, як він живе, вони спокійні, кажуть, що ми кажемо, що в нього все нормально. І дуже шукаємо родину йому, тому що він молодий і він дуже такий, він спокійний, він ніколи не свариться, майже ніколи. І такий він, такий він якийсь мудрий, незважаючи на те, що він не старий. Дзвонили ДСНСники, це було, по-моєму, на третій день після того, як Каховська ГЕС була підірвана. Сказали, що є людина в селі Григорівка, по-моєму, це на межі Одеської і Миколаївської області, який зняв з води 2 собак і просить, щоб ми у нього їх забрали. Ми не могли поїхати, тому поїхали наші волонтери. Вночі забрали 2 собак. Одну собаку нам вдалося прилаштувати майже одразу. Ми тільки її простерилізували, обробили і через 2 дні її забрали. А Боня, він був сильно хворий. У нього була проблема з шкірою. Ми навіть думали, що, може, поки вони пливли, їх дзьобали птахи. Не знаю, в нього прям рани такі були. І він більше місяця був у лікарні. Потім, коли люди дізналися, що він у нас, почався бум, дайте телефон, ми хочемо зняти, ми хочемо поговорити, а це наша собака. Врешті-решт виявилося, що він не був хатнім, його хазяйка давним-давно померла, і за ним доглядали просто сусіди на вулиці. Тому ажіотаж спав, і Боня залишився тут і десь тут ховається. Десь ховався. Допомогти волонтерам з організації Animal SOS Одеса можна наступним чином. Ви можете допомогти фінансово, можна приходити до організації та брати собачку, з якою можна буде погуляти, приділити їй увагу, побути разом, принести якісь корисні речі, які потрібні всім собакам. Також ви можете допомогти тим, що заберете, звичайно ж, собачку додому, тому що це, напевне, найважливіша мрія кожного волонтера у цій організації, щоб тваринка знайшла свій дім. І також не забувайте про дописи, про соцмережі, про репости, про розмови, наскільки це все необхідно. Адже тільки розголос, тільки популяризація, тільки свідоме волонтерство, свідома допомога зможе усім допомогти. Ми знаємо, що серед наших глядачів тільки добрі та свідомі люди, тому ми точно знаємо, що ви зможете допомогти тим, хто цього потребує. Дивіться випуски свідомого волонтерства, підписуйтесь, ставте лайк, якщо ця інформація була корисною для вас, і залишайте в коментарях свої організації, які вважаєте корисними, інформативними і з якими хочете поділитися. До побачення і до зустрічі!